Приправа до гречки – сигаретний недопалок. У столичному супермаркеті жінка придбала пакет крупи. Утім, каші так і не зварила, бо через прозору упаковку побачила усередині бичок. У магазині жінці вказали на двері, а от адвокати вже потирають руки, бо можуть стягнути з магазину величезну суму компенсації. Адже фасували крупу саме в магазині. Тетяна Кругова продовжить. В магазині відомої торгової мережі Євгенія купила ось таку гречку із сюрпризом. У нерозкритому товарі через прозору упаковку серед крупи жінка помітила недопалок. Обнаружила в той момент, коли вирішила приготувати гречневу кашу. Поставила воду, вскипятила і вже от ножниці практично занесла над пакетом і побачила от цей окурок сигарети. В шок і просто реально не знала, що робити. Продукт, як то кажуть, два в одному. І поїв, і закурив. Але жінці не до сигарет. Вона медик та ще й на 6-му місяці вагітності. Знахідкою шокована і вимагає, щоб за кричущу халатність хтось відповів. Я собі нарисувала, що от ця крупа йде по производству і чекає своїх пачок, упаковок. Стоїть сотрудник, курить, він плюється, бросає цей бичок і плівок прямо в цю гречку. І одразу собі нарисувала, що абсолютна антисанітарія на производстві і так далі. Разом із гречкою, чеком та знімальною групою Євгенія вирушила у магазин, де купила товар. Супермаркет мало того, що реалізує гречку, значиться її виробником. Це чорним по білому написано на упаковці. Почути хоч якесь пояснення у магазині не вдалося. Більш того, виявилося, що тут немає навіть книги скарг. Принаймні, працівники її не знайшли. Як виявилось, нету. Вона куди-то йшла на печаті, на якийсь контроль. Але, наскільки я знаю по правилам, що ця книга має бути все час. Уже під час підготовки сюжету до ефіру представники мережі супермаркетів зв'язалися із редакцією «Надзвичайних новин» і пояснили, як недопалок міг потрапити у гречку. Ну, дуже жаль, що так вийшло. Я думаю, що сьогодні дзвонили наші співробітники, принесли звинення від лиця компанії. Ну, а з своєї сторони, закуплена некачественна продукція, з своєї сторони, ми, звісно, пред'явимо претензії производителю. Постійні клієнти магазину, коли побачили гречку із недопалком, аж скривилися. Ой-ой-ой, не знаю, мені не приходилось таке брати. Сигарети, точно. Ви уявляєте таке купити? А якщо з'їсти? Уявляю. Від побаченого перекусило навіть співробітників інспекції із захисту прав споживачів. Там пообіцяли негайно перевірити магазин. Ми виїдемо на позапланову перевірку в суб'єкт господарювання, в якому було придбано даний товар. Перевірка буде проводитися з відбором зразків продукції для подальшої передачі її в лабораторію на дослідження. Ще один недопалок у гречці навряд чи знайдуть, тому Євгенії із таким екс-крупи жінка помітила недопалок. Продавати цю гречку виробнику Євгенія не збирається. Із нею вона піде до суду і, за словами юристів, має усі шанси виграти справу і отримати кругленьку суму.